Програму отворил мішаний хор Дома культури, ktorý odšpíval hymnu Srbiji i švetočnu špivanku Rusnacov u Srbiji, a potim še na bini zmenjovali špivače, tanječniki, muzičare i recitatore. Векшина з них свой талант уж потвердзела на змаганнях od školskого по republični уровень. Зос všetky имаше поношиме, пишиме, bez ohľadu, ktorý to rangi, ktoré to mesto, zato že školjare ukazuju svoje znanje njeljem u školi i njeljem za ocenu, ali funkcionalno ho primenjuju i zmahajú še so другими школами і за своїми парняками. Та Святочна академія за мене наистина була подія, окремна подія. І окремне швето, я мусим повести, не лим за школу Петра Кузмяк, ali думам, že to bolo šveto za cali Valal, bo dok máme takých školjárov, dok máme takú školu, potamalj i žije naš Valal, ruski krestor. I potamac je, možem povesti, ruski. Значно школи Петро Кузмяк за своїм присутством потвердзели і представники локальної самоуправи, члени Національного совіту Руснацов, директори наших інституцій і школах, родичі і самі школяри.